Ти не вважаєш себе галичанином. Галицька душа, можливо. Ця система наскрізь прогнила, вона не працює. Ви «Нью-Йорк Таймс» почитайте, я вже навіть не кажу «Українську правду». Вам вислати статті, де говориться про корупцію цих людей. Релігія однозначно говорить, що це гріх. Я хочу сказати, зокрема, Анні Марії. А хто буде плакати і чому? Ми можемо погубити багато друзів. Ну, ми всіх можемо погубити. Нам не вдалося витягнути країну на траєкторію прориву, на траєкторію розвитку. Що якщо східні слов'яни доведуть, що вони можуть жити в умовах демократії, і ця демократія може бути основою для економічного процвітання, Міністерство економіки – це просто колишній госплан. Нам потрібна нова структура уряду і держави. Не буде Міністерства молоді і спорту, не буде Міністерства культури. Вони не покращували комуністичну чи нацистську модель. Вони усунули її повністю. Не все втрачено.